Народ, я в Парижі. І то не випадково, тому що, власне, тут прийде найграндіозніше ігрове шоу у світі – «Битва націй». Я знаходжуся під Тріумфальною аркою, і це також не випадково. Ця велична споруда була зведена за розпорядженням Наполеона в знак перемог його великої армії. Це символ переможців, а наша команда приїхала тільки за перемогою. Мета визначена, завдання зрозуміле. Україна вперед, до перемоги! «2011 рік. Франція. Тут зібрались найгідніші представники з 8 країн, аби перемогти. Вперше канал ICTV разом з найвидатнішими людьми України приймає участь у наймасштабнішому спортивному шоу світу. Найспритніші спортсмени, найталановитіші артисти, найрозумніші телеведучі сьогодні будуть відстоювати честь своєї країни. Тут немає місця сумнівам і хвилюванню. Тут виживають тільки сильні і сміливі. 13 ігор. У кожній по 6 конкурсів. Вимотуюча водна стихія. Криваві бої з биком. Виснажливі польоти. Ми приймаємо виклик. Перемога буде за нами. Ми вітаємо гравців з України. Вся держава від Сяну до Дону тримає кулак за перемогу своєї команди. А український кулак – це навіть не кулак, а кулачище! Шкода тільки, що кулаки у прямому розумінні тут не можна пускати в хід. Природня, перемога була б за нами, адже з нами Вірчіс. Ми знаємо, що ми побідім. Ура! Зустрічаємо команду з Росії. Росіяни – наші брати. Спорідненість культури, історії, душі, міжнародні шлюби, загальні діти. Привіт, родичі! А вболіваємо все одно за наших. Ми дружимо з Україною. Все-таки ми браті, як не круті. Надіюсь, що в фіналі ми зразимося іменно з Україною. Білорусі. Так, не тільки бульбою і грибами сильна Білорусь. Славиться вона і богатирями. Окреме спасибі Лукашенко, що випустив їх з країни сюди на змагання. Вірменські спортсмени знову з нами. Вірменія – країна гостинного гуляння. Витіювати довгі тости з глибоким сенсом. По вірменських традиціях і ми піднімемо тост. Але за Україну. Для нас це взагалі шикарний шок. Весь світ має уявлення, як виховуються англійські діти. Увага! Ці діти виросли, і вони перед вами. Чи допоможе їм сьогодні їх класичне англійське виховання? Команда Франції. Ця нація – справжні винолюби. Вони щиро впевнені, що вино не відноситься до алкоголю і дуже корисне для здоров'я. Для них цей напій замість нашого узвару на обід. Так. Рідна Чехія далеко. Що допоможе сьогодні братам-слов'янам? Хіба що чеське пиво. Цікаво, а скільки келихів вони сьогодні випили для спортивного настрою? І чи залишилось у них ще? Китай, Китай, рисовий рай. Сьогодні вузенькі очі китайців розширяться від здивування. Попереду складні конкурси. Чи зможе Піднебесна пишатися своїми героями? Я чекаю перемоги. Україна! Смотрите «Битву нації» на каналі ICTV. І поведуть нас перший бій наш тренер і наставник, заслужений майстер спорту із сумо, самбо і дзюдо, неодноразова чемпіонка світових і європейських першостей Оля Давидко і капітан команди у сьогоднішній грі, ведуча програми «Факти» на ICTV, заслужений журналіст України Олена Фроляк. Наші учасники найкращі, наша капітан найкрасивіша, найгарніша, найрозумніша і взагалі перемога буде за нами. Згідно з жеребом, в першій грі ми будемо змагатися з Росією, Китаєм і Великобританією. Всього нас очікує 13 битв, серед яких два півфінали і великий фінал, в якому будуть мірятися силою всі 8 країн одночасно. З кожною наступною грою конкурси будуть складнішими, кількість учасників менша, правила жорсткіші.
Але це буде в майбутньому. Зараз наша мета – здійснити красивий і переможний дебют. Я вірю в перемогу. Нам треба почати з перемоги. Для нас це дуже важливо. Нарешті прийшов цей хвилюючий момент, на який чекали ми всі так довго. Битва націй – найкрутіше ігрове шоу в цілому світі на ICTV. Ми починаємо. І я хочу представити нашого рефері Олів'є Гранжу. Мерсі, бонсуа, нігаво, чумко, добрий вечір, Україна! Перший конкурс – «Дикий пляж». Учасники – 4 чоловіки та 3 дівчини. Гравці на човнах по черзі спускаються з гори в басейн та залазять на острів. На острові їхнє головне завдання – не впасти назад у басейн та втримати у руках човен. Команда, чиї 7 гравців висадяться на пляж за менший час, перемагає. Один за всіх! І всіх за одного! Нервово перебирає пальцями. Не знаю, Олечка, навіть як тебе назвати. Ти навіть не тренер, ти якийсь на президента більше похоже. Ти от розказала першим людям, які будуть на тих плотиках врізатися в острів, що робити? Я хочу сказати, що наші всі ребята молодці, всі готові фізично, а головне морально. Поэтому я думаю, що ми зробили все для того, щоб наші не падали, а от чітко стояли, як настоящі козаки українські. Оленечка Фроляк, розум, честь і совість нашої команди. Оленечка, що скажеш ти на той самий предмет? Ну реально конкурс дуже складний. Там втримати цю рівновагу. Це реально, як на телебаченні. Команда має бути, а команда є. В першому конкурсі грають Денис Гірьов, майстер спорту з кікбоксингу, чемпіон України. Олександр Літвиненко, майстер спорту міжнародного класу з карате, кікбоксингу, джиу-джитсу та тайквондо. Актор. Микола Тищенко, майстер спорту з дзюдо, ресторатор. Фоззі, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго». Наталія Годунко, заслужений майстер спорту з художньої гімнастики, чемпіонка Європи, бронзовий призер чемпіонату світу. Вікторія Руденко, срібний призер чемпіонату світу, чемпіонка Європи, 11-кратна чемпіонка України. Ніна Карасевич, майстер спорту міжнародного класу з біатлону. Ну, а Микола Тищенко, хто не в курсі діла, той чувак настільки серйозно готується до того екзамену, що він на тілоці навіть плавав на роботу півроку. От ти упав в воду, от ти упав, так? Ти лодку держиш, як ти будеш з лодки пити? Значить, вони тобі не відпустять. Малеш, покласть лодку на остров і самому залізь, помочь тобі допомагати, залазити. Сколько значить? 7 чоловік, пробуйте. Що? Так, давай. Останні секунди і наші дебютують нарешті битві націй. Головне спокійно! Дівчата! Сім'я! 3, 2, 1, старт! Перший поїхав, по-моєму, Коля Тищенко. Він старожил, тобто той, що плаває на роботу в човні. Видно, хопс. Старт! Окей, го! Всього один стоїть. Другою запускає Віку Руденко. 11-кратна чемпіонка України з боксу і чемпіонка Європи. По-чемпіонськи впоралась зі своїм завданням. Не торопись, не суети, спокійно! Вставай. Так, двоє є. Тримайся його за ногу, у нього нога. Можна. Фозі красава. Він використав ту техніку, щоб злетіти з човника. І не служити ядром, не розвалити всю піраміду. Але головне, що то наші. Наші бойці, йолки-палки. Тримай кулаки. Давайте, спокійно працювати. Молодці. Поки все йде так, що ми ще не знаємо. То була самоможна біатлоністка України. Вставай. Лишилося троє. Зараз ми бачимо, як майстер спорту із кікбоксингу Денис Гирьов ныряє в басейн. Лаков! Все, давай, клас! Все, клас!
Гімнастка Наталочка Годунко має 17 кілограмів олімпійських медалей. Дуже граціозно вона скотилася. Вони дивилися попередні ігри. Протягом 2 годин вимальовували тактику на оті трибуні, там, де зараз кричать наші покупці. Все, кричали, все, всі стоять. Лапку підтягніть! Окей? Гоу! Я тут гранжу за душу. І Саня Литвинко, красавчик. Видно зразу, каратіст, тхеквондіст, джудоїст, самбіст і просто атлетист. Є! Красавчики! Офігеть! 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 Коля, твоя тактика, чувак, була? Ну да, твоя? Ви знаєте. Зашибенно, вообще. В этой сильнейшей, сложнейшей борьбе главное наша украинская слаженность. Главное наша украинская команда. Вот финальный удар. Чувак, здесь кожа так грациозно. Да, честно говоря, я сам не свою, то, что только что сказали. Но я думаю, мы быстро сделали, справились с игрой, и я думаю, мы будем чемпионом. Сделал перепугу. Да, я просто... Падения не было, четко все. Вообще, пукнись. Жусь, понимаю, что это был наибольший украинский конкурс, потому что украинец еще свое не кине. В тюрьму с чувном. Порвем сикер. Подивимось кращі моменти гри Великобританії. Гарно вилазить. Шевіс скользкий думає, нафіга я сьогодні ходив на той обід, нафіга. І я, товариші, просив добавку. Ну, якимось чудом йому вдалося вилізти на острів. О, то вже говорив. Мільйовий момент. 4-0. Тараним. Чуть-чуть не долетів. Чуть правіше треба. Є надія на останнього англічанина, що він тут у піраміду зараз рознесе. То така ігра, типу, в Чапаєва. Ну, є! Красава! Наш засланий з Житомира. Шефері Штаппа! Конкурс дуже складний. Я думаю, що боротьба теж складна. Вона вся перед зі. Я думаю, що багато залежить від духу команди. 2-1, старт! Першим від команди Росії стартує актор Віктор Логінов. Він сміливо входить в водяну стихію. Непоганий початок для росіян. Руська команда теж сиділа і дуже ретельно вивчала матеріал того конкурсу. Взагалі, важливо прийти і подивитися, як роблять всі інші до тебе. Тому що, коли ти перше проходиш, допускаєш дуже багато помилок. Юлечка блестяще чуть не розвалила всю руську піраміду. Останнім стартує Діма Шепелєв. Ліпше б він того не робив. Саме від нього залежить результат конкурсу. Падайте, хлопці, падайте! Дуйте на них! Дуйте! Дуйте кровь, помахайте газеты, хоть падают. Стоп! Геннадий Тихогорки четвертый раз скатывается. Каждый раз получает какое-то незабываемое женское удовольствие вниз на вылете. Тобі повезло, чувак, що тут білоруської команди нема, то на тебе косяки, конечно, пускали, що ти предал страну. Я это, да, слышу уже к третий год, когда приезжаю, но у меня есть отговорка. Я говорю, что у меня снизу вторая футболка белорусская, а шорты украинские. Скажи, тяжко все-таки вылезти на ту штуку? Ой, это очень весело, на самом деле. Я понял, что самое главное не стараться, и тогда все будет хорошо. Ну, легко. Я не знаю, мы заняли какое место. Вы лидировали перед тем, как мы вышли на горку? Конечно, мы зараз лидируем, Димыч. Ладно, удачи. Давай. Сан! Давайте подивимося кращі моменти виступу команди Китаю. Китайці все пробують на витривалість своєї голови. Вони з'їжджають з того трампліна і пробують взяти таблеточку на таран. Демонструє свою гнучкість своїх членів тіла Зюнь Гуньбі. І ось з'їхала його сестра в кораблі, теж здругала його з тої таблеточки і залетіла у воду. Последняя затаранила в свою живую кучку, поправила парик, и они не вылезли на таблетку. Прекрасный результат китайцев. Вболівальників, учасників, у нас більше немає. Скажімо, більше немає шансів. Україна найкраща.
І так результати першого конкурсу. Україна 3 бали, Росія 4, Англія 2 і Китай 1 бал. Наступний конкурс називається «Бичий гандбол» або «Гандбол з биком». Учасники – 4 хлопці, 3 гандболісти та 1 воротар. Гравці, переодягнені в костюми товстунів, повинні добігти до басейну в центрі арени з биком, знайти м'яч для гандболу та забити гол у ворота суперника. Їм заважають воротарі, одягнені у великі рукавички, та бик, що носиться по полю. Хто заб'є більше голів, той і переможе. Да, и что? Подними живот, я не вижу ничего. Вот. Подожди, на тут брюки не попали. Сейчас. Наша на бычка, я тут, пойдем. И что? Кто на бычка наша еще? Давайте, быстрее, уже вызываю. И что вы думаете, что рука, то не рука, то вовчик вирчит. Вот рука. Вот та рука, конечно, может по зубам надавать. Всей Украине передаю привет. Постараюсь, чтобы наша країна была первой. Ух! У другому конкурсі будуть битися Володимир Вірчес, боксер, інтерконтинентальний чемпіон за версією IBC, Микола Тищенко, майстер спорту з дзюдо, ресторатор, Олег Міхайлюта, музикант, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», Олег Лісогор, заслужений майстер спорту з правил. Слухайте, це квартет Гварнері. Хто вибрав склад? Выбирали сообща, если честно, но больше выбирали таких крепких ребят и таких очень координированных, которые могут, ну, если вдруг придется, конечно, сомневаюсь, убежать просто от бычка. Ну что, лишается пару секунд, давайте повернемся и будем дивиться. Мы все делаем как надо, у вас, ребята, во, просто высший класс. А то что? Кто пора начать-то? Бежит. Дымок. Миша. Да, боже! Ай-яй, знімає, по-моєму. Англічанин зняв труси, по-моєму, разом зі шкірою спини. Ай-яй. Коля наш красава. Вообще просто вища ліга. Є! Англічанин вже думає, може і не йти, ну його нафіг. Коля чітко знає роботу, пригає в басейн. Бик подивився. Жесткач, я вам скажу, жесткач. По-моєму, він Колю пробуднув. Скотина. Вірше зловив, хотів зламати бику спину. Дурдом. Просто дурдом. Вовчий красава. Я так зрозумів, що Володя решив його задушити. Володя думає, якщо не відб'ю м'яч, то хоч бика поб'ю. Називається наш конкурс «Бичий гандбол», але, по-моєму, воно переросло в бичий бокс. Бик тепер точно не підходить до Володі Вірчеса, бо знає, що той писав відкрутити головішню тільки тут. Через одну хвилину закінчиться час. Поки що. Ну, нам треба. Йо-моё! Він пізнав Вову. Хлопці, якщо ви не знаєте, що означає взяти бика за рога, от, дивіться, Вовчик його тримає. Поки. Може, вони отримають. Ну, бик не знає просто, що Вовчик наш злопам'ятний. Думаю, що завтра той бик буде співати фальцетом. Десять секунд до кінця, я, чесно кажучи, не рахував м'ячі, хто що закинув. Стоп! Подайте його, Георгій! Враги використовувались
тем, что я держал быка. Вот это обидно. На то на и враги в очи. Ну не было шансов, вы же видели. Он просто зацепился за мои гетры, вот видите, зацепился. И все, за гетры зацепился, и его надо зацепить по-другому. Я не мог оторваться от него. Оказывается, что я зацепился рогами за гетры, а брюками зацепился за копыта. Когда я с рога снял гетру, я уже хотел было уходить, но в это время я держался за копыта. It's very dangerous. Yes, I know. The bird comes out. Mm-hmm. No. Коли він тримає його за рога, я так розумію, що асистенти мали допомагати не бику. Кінці-кінців. Ну, врешті-решт, головний це рефері сказав, що за це, оскільки були порушені правила, тому що не можна, виявляється, тримати бика за рога і довго це робити, то вони нам ставлять просто за цей конкурс 0 балів. На арені ти не відчуваєш сили удару, а так як він сьогодні з Колею і Володією біснився, то просто завал. Зараз подивимося, що там з ними. Що з ребром? Ну, поломано. Поломано, точно? Да. Чуєш? Ну, це у мене старе знакоме місце. Я знаю, як би симптоми, там небольшая нагрузка на нього. Дихати тяжко? Так. Да. В основному, що в боксі ломалось, раз за три, наверное. То саме? Так. Да. І я, вроді би, два роки вже не беспокоїв його. Але, тим не менше, бик... Ребро противне, бо на нього ж гіпс не наложиш, воно жмуться само, так? Да? Так. Да. І тим більше, бик не боксер. Він бичар. Вовчик, так як зіграли ви, так не зіграє на тому турнірі взагалі ніхто. Так що ти не розстраюйся, тому що, чувак, ви просто рицарі. Вам спасибо. Только поздравления тому, кто сломал ребро. Это действительно тяжело. Я считаю, что когда сегодня телеканал телевизора и говорит, что это легко, приедьте сюда и попробуйте сыграть. Сюда приезжают только настоящие мужчины и женщины. Наши пацаны выглядели так, как рыцари. Никто бы себе такого не дозволил. Просто так один на один с быком тримати такий двубій. Ну, це було шоу. Це було шоу. Хоч за це шоу ми отримали нуль, але це було шоу. Я думаю, на трибунах мали що. Віва Вірчіс, одним словом. Віва Вовчик. Україна. Если честно, единственный конкурс, на который я хожу, это к быкам. Мне кажется, это самый веселый конкурс. Потому что в нем действительно никогда не знаешь, что случится. На арене появляются гравцы из России и Китая. Росіянин одразу намагається загіпнотизувати быка. Але ця тактика не потрібна і навіть небезпечна у деяких спальних районах. Я вообще спокоен, потому что у нас в команде, по-моему, олімпійські чемпіони, чемпіони мира, чемпіони Європи, чемпіони всего, чего можно. Відміну від попереднього дуже агресивного бика, який дістався українцям, ця корова досить пасивна. Ну, не хоче вона ганятись за народом. Їй би поспати. Поки росіянин вдосталь насолоджується борсанням в м'ячиках, бик жіночого роду просто дивиться на нього. Він чи то думає, от дурак, чи то обмірковує, куди б краще боднути цього сміливця, чи просто спостерігає, щоб росіянин не натирив кульок. А от до росіянина приєднався і азіат. А що, якщо корова не в навколи стрибати, то чоб не розважити один одного? Спочатку росіянин кидає м'ячик у китайця, потім навпаки. Корова їм у той час майже не заважає. У нього такі ніби наушники на рогах. Бик, крім того, що гандболіст, ще й меломан. А ось вона згадала, що Arbeit macht Szene, і почала працювати. Досить сонливо почала працювати, вона прямує до гравців. Україна не розраховує на голий фарт. Ми виграємо тільки в тих конкурсах, де можна виграти за рахунок власних якостей, а не якогось там уявного фарту.
А то якийсь сентиментальний бик вообще. Він вообще не бик. Можливо, овца якась. Він не гандболіст, він не спортивний бик. Я протестую. Я вообще, я потрясена мужеством наших ребят. Тяжело, непросто, и они огромные молодцы, целеустремленные, мужественные, героические люди. И вот на ее счастье гра закінчилась, можно идти спати в хвіст. Топа! Я рахую, что нечесно, тому що по ідеї мали би всі грати з одним тим самим биком. Я так не граю. Отже, результати другого конкурсу. Україна 0 балів, Росія 4, Англія 3 і Китай 2 бали. Результати за обидва конкурси такі. Україна 3 бали, Росія 8, Англія 5 і Китай 3 бали. Мы постараемся сейчас не расстраиваться, более мобилизироваться. У нас впереди еще 3 конкурса, чтобы максимально быстро, качественно их сделать и выйти вперед. Третій конкурс «Шалені кульки». Учасники – 3 дівчини, 2 у кульці та 1 в басейні. 2 дівчини, вдягнені у костюми собаки та кішки, у кулі спускаються з гори в басейн та перепливають його. З басейну їх виштовхує 3-я дівчинка, товариш по команді. Далі дівчата у кулях залазять на конус у центрі сцени, що обертається. Команда, яка першою зайняла конус, перемагає. 2 команди, що програли, змагаються за 3-є і 4-те місце, а переможці – за перше. Это суть следующего конкурса. Вы в шаре. Ваша задача спуститься с горы, прокатиться по бассейну. У края бассейна вас будет ждать, вытолкнут. Вы дальше катитесь по кругу, и это финиш. Смысл и специфика. Во-первых, вы должны двигаться синхронно, постараться. То есть я думаю, вы должны идти в ногу, чтобы... А это не называется синхронно? Это да, чем рахувати треба, что левый, правый, можно не считать, но постараться двигаться одновременно, чтобы не расшатывался шар. И когда уже с бассейна вас выбросят, постарайтесь скорость набрать. Склад гравців третього конкурсу. Людмила Блонська, заслужений майстер спорту з легкої атлетики, чемпіонка світу. Олена Красовська, заслужений майстер спорту з легкої атлетики. Світлана Крікончук, майстер спорту міжнародного класу з біатлону. Ти вже готова? Ні, звичайно, готова. Я кішечка маленька, ніжна кішечка, але дуже притка. Тому ми з моїм песиком... От, ось це мій песик. Ось це ми будемо дуже-дуже... Пустіть песика ж сюди. Ось я песик. Бо є в тебе еротичний язичара. Є мультик, так песик. Наверно, буде дуже добре. Буде феноменально. Дівчатки, я думаю, що проведете. Звісно. Постараємося. Просто слегка неудобные костюмы такие, вот они. Это можно так да, например, мой носик налазит мне на глаза. То есть, если бы он был чуть повыше, я бы лучше видела, наверное. Ну, я думаю, мы с сволочи с спецом так придумали, чтобы костюмы мешали. Ну, я не знаю, я не могу так сказать. Ну, судя по тому, я... Все в равных условиях и побеждают сильнейшие, а мы все-таки спортсмены, и у нас кровь кипит. Поэтому мы выйдем и будем бороться. Да мы не спортсмены, и у нас кровь кипит, когда на вас подаемся. Так что да. Тримаем кулаки. Вы кричите, мы вас будем слышать и еще больше стараться. Давай крикнем. Украина, вперед! Украина, вперед! Вы наши дети Блонська и Красовська. Вот сейчас они в дальнем шарику. Вот той, что дальше от нас. Мама! Окей, ты, конечно, дивишься на той бардак и себе уявить тяжко, как там ты в ногу в том шарі. В гру вступає представниця біатлону Світочка Крикончук, майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи. І задача викинути наших з басейна. Що їм, в принципі, і прекрасно вдалося, викинула на подруг. Ніколи ще жінка не бувала такою сильною. Вона буває такою сильною тільки в моменти, коли виталкує своїх подруг з хлібного місця. Дивіться, наші дівчушки йдуть прекрасно. Красавчики. А ті ж китайці ціле життя провели в
кругах з басейнами. Є! Ще лишилося засунути свою попу в конус. Ну є! Молодці! Стоп! Боже, я космонавт вообще. Давай руку, хлопцы. Так мы и есть космонавтки. Первые женщины, улетевшие в космос. Собака и кошка. Мы стартанули, как настоящие чемпионки. Давай, давай, беги. Вот сейчас клево лежать. Ну, мне так хорошо лежать. Тримай микрофон, а я тебя подниму. Это было ужасно. Там масло, конечно. Как было идти в ногу? Это просто. Нет, честно говоря, мы постарались взять все, что планировали, все, что тренера подсказали. Коля, Лена, конечно, молодец, она с классным руководителем. Мы бежали, но эти костюмы, это просто, это фантастически ужасно неудобные, потому что все на глаза, на лице ничего не видно. Я видела, кроме Лениных ног, больше ничего не видела. Пыталась. Не, ну у Лены ноги такие, что на них можно всю жизнь смотреть. Не знаю, что женщина все равно приятно смотреть. Поэтому мы старались, слава богу, мы это сделали. Мы сделали потрясающий прыжок, да, наверное, не знаю, как... Прыжок в воду, что ли, да? Ну, мне кажется, мы очень хорошо сориентировались. Просто вот, во всяком случае, я четко осознавала. То есть я не теряла связи с землей. Я видела, куда надо идти, что надо делать. И цепляться за борт, и как все. Да, как все нам, мы, значит, да, здесь как прошли, как зашли. И очень здорово мы придумали с Людой, что надо с этой ступеньки не идти. А зараз закатываться? Просто нет, прыгать, а просто прыгать. Так. Мы просто нырнули в этот круг. И получается, что мы нырнули, как раз оказались возле этой зеленой лунки. І от наша білка і стрілка зробили перший прорив, перше місце. І от їхній скромний третій помічник. Вона їх викинула з басейну так, що лишалося тільки перемогти. Не ослабляйтесь, ще разочок, за перше місце ми зробили. Скажи, як воно було виталкувати подруг з водної середи? Клас, я боролася тільки за перемогу. Та ти їм такого ж піцаря там зарядила, слухай. Ну, сила є в руках, я зарядила. А китайців, по-моєму, ти притримала за хвіст, так? Так, чуть-чуть. Малочинка, чи можемо, якщо хочемо. Молодці! Молодці! Атасьон, вклад, гол! Починаються змагання між Росією та Великобританією. От кульки вже з'їжджають донизу. Практично одночасно вони вибираються з басейнів. У забігах до арени йдуть нога в ногу. Росія і Англія йдуть в ногу. Поки що вони якось дуже нецікаво, бо однаково абсолютно йдуть. Але все ж таки тендітним російським котикам та песикам нічого змагатися з відгодованими важкоатлетичними англійками. Коли вони вчетрьох опиняються на арені, англійки практично силою виштовхують конкуренток. Отже, Росія прийшла другою. Зараз починаються змагання за третє та четверте місце. Кращі серед слабших. Росія та Китай. Я найбільше переживаю за дівчину, яка сидить в купальнику в басейні. Це Настя Задорожна. Я дуже переживаю її, хоча не знаю її репертуару, тому що я завжди переживаю, коли бачу дівчину в купальнику. Китайська кулька перша виходить з басейну. Але майже за мить на суші опиняється і російська. Статистично у росіянок ноги довші, тож і бігають вони швидше. Російські тваринки першими вздираються на арену і опиняються у воді. Китайки вирішили повторити шлях своїх конкуренток від початку до кінця і теж стрибнули у басейн заради російсько-китайської дружби. Але ось актриса Анастасія Задорожня демонструє глядачам свою дивовижну гнучкість і майже закинувши ногу до гори, вибиває російську кульку до п'єдесталу. От вони, які наслідки акторської кар'єри. Ноги піднімаються в різні боки і на небачену висоту. Стопа!
Девочки, ну вы просто монстры. Настя, это ж ты им помогла, скажи. Ты че помогла? Я так маленечко подтолкнула, окончательно оголилась. Спасибо! Окончательно оголилась. Но мы сработали командой. 20. Ты очень грамотно нас подтолкнула вот из этого уже второго бассейна, да. Ой, да. Я толкала, да, но было очень здорово. Я... Любя, но мощно, да? Да, конечно. В этом, я в этом очень любя, очень нежно всего. Поддела этот шар своей пятой точки. Ну. Да все мужики тут с тобой поддевали, ты что? Ну мы сработали командой. Как я могла не спасти собаку? Получилось, да, как сказала, как поддела. Мне даром я так переживал, иди сюда. Настав час визначити найшаленішу кульку. Починається боротьба між Україною та Великобританією за перше та друге місця. Самі розумієте, що без сили, без нроків, без витривалості тут фікшу зловиш. І що? Посаджуйся! Так! Да! Посаджуйся ніже, на руках не видавши! Підходить зовсім не наші песики і котики. Нам, чесно кажучи, все одно, що які коти йдуть сюди, ми боліємо за наших. Стопа! Наші суперники вже вон вниз головою втикнулися в конус. А Свєточка наших дівчат тільки-тільки витратила з басейна. Ну, захотілося дівчатам водних процедур. Немає їм тут за зле. Світуля, ми тебе не перехвалили, ти молодчинка. І так дивилася прекрасно. Житем. На самом деле конкурс не легкий, потому что нужно слаженно работать двоим. Светулька. Даже не на воде катились. Светулька. Что сталося, сонце? Вони дуже повільно кутилися, і це затримало їх, дуже далеко вони були, і тоді я не змогла. Ти, коротше, перший раз їх засильно штовхнула, потім не стало сили, чи що? Ні, я змогла, просто вони отут постійно скочувались назад, і я їх вперед, вони назад, і я ніяк. Чого вона вас вперед, а ви назад? Сценарій взагалі без поняття, верхи там почали скатуватися, ми кутились практично по-сухому. Куча піска в шарі. Ми їхали в цю горку без води, взагалі. Якщо ти сидиш на трибуні, то ти бачиш, що там, допустим, там от на одній горці підливають воду. Кому-то більше, кому-то менше. Оленочка, іди сюди. Ой, ми другі. Ну, називається шалені кульки. Ну, слухайте, ну, це реально шалені. Ну, я зараз дивлюсь, ну, там реально суку, я не знаю. Але дівчата молодці. Перший раз у них все вийшло просто взагалі супер. А другий раз вийшло супер з малесенькою. Ну, нічого страшного. Але подивіться, в них красуні. Мужиків окремо дякую за оті поступальні рухи, було дуже гарно. Хто сьогодні лучше всіх? Україну ждет успех! Україну ждет успех! Хоть весь мир ты обойди! Хоть весь мир ты обойди! Лучше наших не найти! Лучше наших не найти! Україна! Україна! Результати третього конкурсу. Україна – 3 бали, Росія – 2, Англія – 4, Китай – 1 очко. Підсумок після трьох конкурсів такий. Україна 6, Росія 10, у Англія 9 і Китай 4 бали. Четвертий конкурс «Роги і копита». Учасники – троє хлопців та одна дівчина. Гравці на арені повинні з деталей зібрати бика. На перший погляд нічого складного, але їм заважає справжній розлючений бик. Весь цей час над майданчиком, як наживка, висить підв'язана дівчина. І як тільки гравці зібрали бика, дівчина повинна на нього сісти. Команда, яка першого сідлає бика, перемагає. Тільки що дійшла до мене інформація, що тренер Оля Давидко вияснила, що не може більше грати в очах. Вірчес, зломане ребро, все-таки тяжка травма і потрібна заміна. Зараз ми Олю виловимо, якщо то можна назвати таким словом. Олічка, заміна буде. Ми зараз готуємо конкурсантів до наступного конкурсу, де потрібно буде... Бойцов! Бойцов, да, правильно!
переодевается в ковбоев, настоящих мужчин, да. Вот, и у нас опять пойдет Олежка, он уже у нас имеет опыт общения с крупнорогатыми животными. Думаю, что все будет нормально, да. И вместо Володи Вирчеса мы поставим Фогота из «Танок на Майдане Конго». Он тоже нас не подведет, он умничка, и мы в них верим. И пойдет наш боец, прошу показать его крупным планом, который непосредственно общается с быками, и неважно, что было в предыдущем конкурсе, он все равно идет и идет побеждать. Олежка. Чув, що заміни тільки була, так? Да? Ну так. Да. Треба ж, знаєш, якщо хтось травму отримав, треба, щоб була заміна. Я от, знаєш, я, в принципі, на наступний конкурс готувався, але і в цей піду. В четвертому конкурсі на ринг з биками вийдуть Олег Міхайлюта, музикант, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго». Микола Тищенко, майстер спорту з дзюдо, ресторатор. Олег Лісогор, заслужений майстер спорту з плавання. Вікторія Руденко, заслужений майстер спорту з боксу та кікбоксу. Ну, а зараз в своїх можливостях в складанні бичих фігур з пластмасових кусочків виступлять два представники середньої полоси європейської частини земної кулі – українська і російська команда. Увага на екран! Ну, стільки плана внутрі, що ужас. Розвалити фігуру суперника, построїти свою. Убежать от быка. Ребята будут строить, я буду отвлекать. То есть я буду забегать за фигуру соперников, буду на себя оттягивать быка, а ребята в это время будут выстраивать нашу пирамиду. Такая у нас тактика. У нас тактика жесткая, как завжди. Короче, всех порвем, знаю точно. Грузки там выпитают, меня интересует. Два, два, один, пушу! Спокійно! Дуже спокійно підійшов російський спортсмен. І наш підійшов спокійно. Дві філійки поки що не тронуті. Так, я думаю, що зараз русські почнуть будувати наново. Так. Погодь, втікай! Використав російську споруду як приманку для бика. Не у бані. О, опуск! В небі парит жінка футболіста Аршавіна. Парит невисоко, значить, буде завтра дощ. Наш Олешко Лисогор будує високу скульптуру, тому що, як ви чули, тактика така, в кого вище, в принципі, той і виграв. Такий план Б, якщо не вдасться дівчину посадити на того бика. Дімчик Шепелів, тільки що одів голову бика, але голова безчесно впала, так як впала його безчесна совість, тому що він захищає прапор чужої країни. Ну нічого собі. Боже, це... Панікують російські спортсмени, використовуючи нецензурну лексику. Діма Шепелів знову взявся за роги, трошки ними помахав і вдарив рогами друга по команді. Діма, можеш передати мамі привіт? Миша, иди сюда. Ближе к нему, погон! Ближе! Осталось 20 секунд, концов! 20 секунд! 20 секунд осталось! Коля, 30 секунд! Голову! 30 секунд, одевай ему ту фигню на голову! Голову ставь! Коля заманює бичка сюди в ту сторону, щоб він розвалив руську споруду. Ну, по-моєму, вона встигла сісти. Хоча... Ні, вона не встигла сісти.
Ви знаєте, все виглядає так, що в них нічого не вийшло, а у нас все поломано. От це красота. От то справедливо. Стоп! Мільйони звинений. Джентльмен. Товариш. Камарад. Що там таке, розкажи? Я не знаю. А ти що там не був? Що там за тема? Я не знаю. Играли. А чем закончилось, типа? Представления не имею. Понятно. Играли хорошо. Там и видели, вон ничего не видно. Все развалено. Это точно. Это точно. Давай, держись. Хто був учасник Євровідіння минулого Воробйов? Він на Євробаченні не дуже зрозумів, що там відбулося. Так само і не зрозумів, що відбулося в ті грі, де сам приймав участь. Так нам би зустріти наших легіонерів. Просто мені не подобалось те, що коли ми грали по правилам, російський ігрок підійшов ззаді, толкнув мене в спину. Это раз. Второе. Под самый конец. Чувак подошел и локтем выбил фигуру из нашего быка. А потом уже бык доделал свое дело. Сначала было. Зачем он отпнул меня в спину? Объясни причину. Я не думаю. Des cowboys vont venir, bien sûr, les aider, mais une vachette va venir les embêter. Attention, top à la vachette! Розпочинають гру китайські та британські команди. На арені з'являється, зараз з'являється, і ось нарешті з'являється. О, це ж знайомий нам бик! Окрім того, що цей бик сам по собі досить агресивний, він ще й виявляється расист. Йому не подобаються саме китайці. Не знаю чому, можливо, колись купив телефон мобільний несправжній або ще щось зроблене в Китаї, і від того часу на китайців у нього просто алергія. І він одразу починає щемити азіатську націю. Спочатку він намагається зробити підкоп під гравця у червоному, потім вирішує зробити тому масаж копитами. Спа-бик. Кожного дня на каналі ICTV дивіться результати цих дивовижних процедур. У той час, поки бик зайнявся китайським гравцем, англійці майже вже добудували свою статую. О, вони розраховують, що бик на них не звертає увагу. Які ж вони наївні. Це моя корова, і я її буду... Ну, доїти, в общем, говорить бик, і одразу демонструє англійцям, хто на цьому полі головний. Бик знає толк по розформованню архітектурних споруд. Все. Отак дівчатам і не засвітило сьогодні посидіти на спині у споруджених пластмасових биків. То означає, що протяжна ніч я. Подивимося результати. Україна – 3 бали, Росія – 4, Англія – 3 бали, Китай – 2. Після 4 конкурсів таблиця виглядає так. Україна має 9 балів, Росія – 14, Англія – 11, Китай – 6. Тобто ми перші фактично. Кря-кря. Що твориться в тій гусиній голові, непонятно, тому я, напевно, скористаюся своє для того, щоб ознайомити вас з правилами наступного конкурсу. П'ятий конкурс «Міст закоханих». Учасники – хлопець та дівчина, 2 хлопці-будівельника та 2 хлопці-помічника. Кожна команда повинна побудувати міст закоханих. Після старту гравці з деталями в руках проходять смугу перешкод. На фініші їх очікують помічники, які допомагають будувати міст. Коли міст зібрано, тримаючи за руки смугу перешкод, проходять хлопець та дівчина. Як тільки вони з різних сторін піднімуться на міста, поцілуються, конкурс завершено. Команда, яка швидше це зробить, перемагає.
Підготовка до конкурсу – це не менш важливий момент, ніж сам конкурс. Кожна команда налаштовується по-своєму. Одні медитують, інші до дрібниць продумують тактику. А от росіяни обирають старий відомий спосіб. 100 грамів – і тобі вже море по коліна! В п'ятому конкурсі жовто-блакитні кольори будуть захищати Олег Лісогор – заслужений майстер спорту з плавання. Микола Тищенко – майстер спорту з дзюдо, ресторатор. Олег Міхайлюта – музикант, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конту». Андрій Ковальський – ведучий програми «Факти спорт» на каналі ICTV. Людмила Блонська – заслужений майстер спорту з легкої атлетики, чемпіонка світу. 3, 2, 1, go! Українські гравці одночасно стартують з командою від Великобританії, але англієць трохи виривається вперед. Проте воно й не дивно, адже наша команда вперше бере участь у цих іграх, а Великобританія вже тут старий знайомий. Кожна кулька, кожен мат, кожна ірка знайома достеменно. Здається, Дмитру Перепелкіну недостатньо рольових ігор з перевдягненнями, які він розважає готель протягом ночі. Він вирішив згадати дитинство та трошки покататися на каруселях. Добрати те, що йому не додали в дитинстві. А може просто продемонструвати, яким позам його навчив майстер з йоги? Насолодившись оваціями з трибун, Дмитро нарешті прибіг до місця і нарешті в українському мості закоханих закладена перша таки цеглина. От пішов Андрій Ковальський. Ну, хто б міг подумати, що ця красуня у привабливих панчохах займає досить відповідальний пост, керує відділом спорту на каналі ICTV. Здається, всьому досить незручному на перший погляд одязі, а Андрій почувається досить комфортно. Красавчик! Давай-давай, Андрюха, друга цеглина за нами! Ще трохи, і міст закоханих буде побудований! Після того, як фагот освятив сідниці Дмитра Перепелкіна своєю священною ногою, той знову опиняється на своїй улюбленій каруселі. Така суета, що вже пішло зразити свої чужі. Всі в одинакових костюмах. Ай-яй-яй-яй, фаготі попав. Наші будівельники, найкращі будівельники в світі. Ми, як відомо, довго збираємось, але дуже швидко і якісно будуємо. А на подіумі з'являється головна модель сьогоднішнього дня Андрій Ковальський. Урочисто, святково і трохи незвично вдягнений. Врешті-решт, з допомогою інших членів української команди він долає високі гори і зараз піде шукати мухомори. Хоча, ні, не піде шукати мухомори, зараз буде підніматись на центральний острівець. І головне завдання Андрія Ковальського зараз пройти цей острівець, не впавши! Ой, на жаль, він падає. Тепер головне, Андрюха, підіймайся! Андрюха, не плаття красить людину! Ай! Тьолки-палки, все. Взагалі упав в воду і ще й не може з неї вийти. Таке враження, ніби у колишньому житті Андрій Ковальський був морським котиком і працював у цирку. І тепер те колишнє життя пролізло у його теперішнє існування. Але врешті-решт, бачите, йому вчасно пообіцяли рибу. І Андрій Ковальський доніс свій шматок моста. От вийшли і наші закохані. Мабуть, багато дівчат мріють поцілувати красення Миколи Тищенка. Проте Людмила Блонська досвідчена, вона не квапиться. Вона вирішила трошки перепочити, набрати сил. І поцілувати Колю так, щоб він запам'ятав це на все життя. Давай, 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 давай. Ай, Боже, красиво, красиво поцілувалися наші герої. На старт вийшли Ромео і Джульєта з Великобританії. Англійці взагалі народ не квапливий, та й на відміну від французів цілуватися вони не дуже полюблять. Боже мій, яка сором'язлива британська нація. Нарешті вже два англійських серця воз'єднались на мосту закоханих. Це було щось неймовірне. Я думаю, що ми реально просто провалимося. А ти ще ж не другий раз по тій штуці би ліпше пробіг? Думаю, що я більше по ній би жодного разу в своєму житті не пробіг. Після першого разу я думав, що це все, я там і залишуся. Андрюха, лише собі таку грудь, тобі йде. Страшенно незручно. Не хочу таких людей. Україна найліпша! Не боїться.
Тут означає олімпійський чемпіон по плаванню. Олеш, тут нормально? Ти єдиний сухий з команди. Ну так я же красиво строїв мост любви. От нас работал для команди. От воно лице української команди. От ця улыбка, яка просто порве всіх. На самом деле, кажущаяся простота прохождения вот этого адского вращающегося круга, она абсолютно вот иллюзорна. То есть невозможно подобрать движение навстречу этому кругу. То есть бежишь быстро, ошибаешься, бежишь медленно, тем более. Это сама говорит, ты меня держи, чтобы я руку не отпускала. Хорошо. Причем был один за руку, а он не закинет. Все як у житті. Чоловік тягне жінку, жінка тягне чоловіка. Все. Він, по-перше, дуже смішний, дуже класний, дуже романтичний, дуже важкий конкурс. Але він мені приніс дуже багато задоволення, наче було музика. Ось розпочинається біганина між росіянами та китайцями. Одночасно стартанули два колобки, але російський колобок виявився більш натренованим, що і зрозуміло, адже його бабка з діткою майже півтора століття вже вчать перекатуватись. І між іншим, щось виходить не так, щоб як для півтора століття тренувань. От ми бачимо, як росіянин вже перестрибнув барабанок, прямує покласти першу цеглину. У той час китайський колобок катається та вань-ваньку валяє. Ну ніяк не хоче він йти працювати. Вже напрацювався у Китаї. Азіатський колобок все ще кружляє і кружляє. Та ще й викупатись виж. А справа в тому, що в китайському готелі, да, відключили гарячу воду. Росіяни вправно будують свій міст. І ось вже друга ходка. Подивіться, як технічно він це робить, як технічно він це проходить. Ой, боже мій, схопив, бачите, схопив цеглину так, неначе це весь стратегічний грошовий або нафтовий запас Російської Федерації. І несе його, впевнено несе, тому що як не несе, то буде йому гайки. Так, приходить і знову ще одна цеглина вкладається у російський міст. Росіяни тим часом впевнено крокують до перемоги у цьому конкурсі. А зараз китайська царівна біжить із цеглиною. На відміну від свого колеги по цеху, ця героїня досить спритна. Якщо китайський колобок досить довго збирався з силами, то ця дівчина пробігла за півхвилини. А от на горизонті з'явилися Ромео та Джульєта. Російська Джульєта – це Вікторія Боня. Вона, як відомо, будівник зі стажем. Ну, проте спеціалізується на трошки іншому будівництві. Припришко, як то кажуть, весело, із шошками, із бухками, просувається до своєї перемоги. Тепер отут дуже важко і найголовніше... Ай, вона впала, але вправна чоловіча рука, сильна чоловіча рука, допомогла їй встати. Люди, вам потрібно тільки поцілуватись! А, Господи, не тут, не за... На вас же ж дивляться! Слава тобі, Господу! О, а тепер, виявляється, от дивіться, як цікаво, ще й китаєць до них приєднався. Тож все це може стати таким міждержавним міждособойчиком. Місячною ходою пара прямує до того місця, де вони зможуть продемонструвати, на що здатні російські вуста. І от вони нарешті показали, що російські вуста таки здатні. Просто подивитися за моєю спиною на російську делегацію. Вони в перший день вже допивають всі свої запаси привезені. Я так думаю, завтра перейдуть до білоруських. Китай.
зайці ще плавають. Я думаю, що вони насправді домовились між собою, що кожен із них матиме хоча б 5 хвилин у басейні, а перемога абсолютно неважлива, тому що у них є китайські гімнасти, які зазвичай виходять на останній конкурс і роблять усе за іншу китайську команду. Боже мій, як мішок із самі знаєте чим, тільки що витягли китайського спортсмена, якщо можна його так назвати, із води на місток. Сподіваємось, що хоч тепер він вже донесе свою цілину. Протягом цього конкурсу у мене виникало підозра, що насправді він хоче забрати її додому як сувенір, але бачите, цеглини усі пораховані, за них заплачені гроші, тож ніхто цього китайцю не дозволить. Як граціозна китаянка перелізає через гору. Боже мій Боже, очі не нарадуються. Так, ще раз, врешті-решт, ми майже добігаємо до кінця нашого довжелезного конкурсу, який став таким саме через гру китайської збірної. Господи, якби вони так весь час проходили цей конкурс, переможцем були б китайці. Ось що значить пообіцяти китайцю поцілунок. Муа! Когда моя Жюльетта сказала, что если мы будем первыми, то я ему подарю поцелуй. Да. Его это простимулировало. У меня был стимул такой, что видите, я ее вытащу из круга, сам после пада с внешнего круга буду. И мы все-таки, была уже такая вся закрученная. Вытащил и поцелуй так получил. Самой. Если мы от этого будет наша зависеть победа, я готова целоваться с каждым победителем. Но только чмок. Вот так. Вот так вот. Это уже много для меня. Результати конкурсу такі. Україна – 3, Росія – 4, Великобританія – 2 бали, Китай – всього 1. Перед фінальним ривком маємо такі суми балів. Україна – 12, Росія – 17, Великобританія – 15, Китай – 7 балів. Перший день почався, мені здається, дуже якось адреналіново. Так? Я не знаю, це добре чи погано, мені здається, для початку змагань це добре. Це є стимул, це є якийсь запал, це є якийсь сигнал. Тому, в принципі, я не бачу нічого страшного, що були якісь маленькі травми, що були якісь маленькі скандали. Це початок, і початок був дуже з великим тиском. Шостий конкурс. Фінал. Тріумфальна гірка. Учасники по 3 хлопця від кожної країни. Висота старту першого гравця залежить від кількості балів, яку набрала команда протягом гри. 3 гравця з кожної команди будуть по черзі підкорювати гірку. Для підйому гравці мають право використовувати тільки руки. Наступний гравець стартує тоді, коли попередній спуститься вниз. Команда, яка перша закінчить дистанцію, перемагає не тільки в цьому конкурсі, а й у грі в цілому. Все нормально, будет настроиться, постараемся. Все. Сейчас несколько очков ниже, но это ничего не говорит. Поэтому мы в вас очень верим. Вы умнички, не подведите нас. Очки ни о чем не говорят. Правильно. И стартовое линия тоже. Поэтому вы умнички. Сделайте так, как вы должны сделать. Все. Больше ничего от вас не требуется. У фінальному конкурсі здобувати перемогу вийдуть Денис Гірьов, майстер спорту з кікбоксингу, Олександр Літвиненко, майстер спорту міжнародного класу з карате, кікбоксингу, джиу-джитсу та тайквондо. Ми стоїмо на чолі останнього сьогодні конкурсу, який називається «Тріумфальна гірка». По сумі балів палки розміщаються на відповідному рівні, на них зависають спортсмени. Треба силою м'яз своїх рук добратися до верху, з'їхати на попі вниз, і тільки після того може заступати на снаряд наступний спортсмен. Після того, коли з'їжджає останній спортсмен, конкурс буде рахуватися закінченим. Зараз буде підкреслювати червону лінію взагалі всього сьогоднішнього конкурсу. Все, що було до того, по великому рахунку, не має сенсу. Тільки вони, тільки 3 пари рук пішли. Нашого хорошого ритму. Перший поїхав, наш поки що. Другий, є. Другий, красота. Пішов Шило, пішов Сережа.
останній метр. Ну, Санька Літвиненко чекає останній. Саша пішов, Саша Літвиненко пішов. Він просто чоловік-паук, чоловік-супермен. Дивися, що він витворяє. Давай, Санька, давай, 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 давай! По-моєму, наше ліпше. Лице Олі говорить про те, що вона переживає все цілим своїм серцем. Руки вже стерла свої. Звісно, здесь, наверное, їм було легше делать, чем нам там стоять. І вот это вот каждый рывок это кусочек нашего сердца был. Палкой вдарив за чешу. А что-то есть? Є грудчу. Ну, не знаю, может от волнения, может палкой ударился. Не знаю, это мелочи жизни. Просто первый блин комом, но он не первый. На самом деле нормальная ситуация. Ніяких комів не було. Комів було, коли вони нам мішали і грати. Да, я ж про нього й говорю. Я ж не про це. Це нормальна ситуація. Ви і так вирвали тут, ти що? Спасибо. Та вам спасибо. Поддерживала нас Україна. У мене сьогодні у моєго сина 4 роки. Планіра день рождения. Я поздравляю. Танечка, я все для тебе делал. Ми теж, де малий, поздравляємо і хочемо сказати, що твій тато – герой. З таких людей будується наша країна. І слава Богу, що їх в нас є дуже багато. Я гордий, що я з такими людьми живу під одним небом. Ми лише другі. Ну, може, не лише. Але ми сьогодні другі для того, щоб завтра стати першими. Знову був Кузьма, битва націй на ICTV. Дивіться в наступній програмі. Правда, напізно, поліцю не забіг. Реально думав, що це будуть мені кранти. Ну, круто, блін! Україна все для тебе. Смотрите на ICTV.